Ми вже зібрали цю кроватку. Кого ж ми туди посадимо? Маруся, Маруся, Маша, давай ми тебе посадимо. Давай, Леночка, піднімай її. О! А! О! О! А вона? Маш! А ну, Маш, а ну як ти там будеш тут у кроватці? Покажи. Покажи, як ти будеш. Садись, садись. Мама! Мама залізла. Мама! А от вже є. А хто ж туди ходить? Юля, а ну покажи, Юля, як треба малим залізати. Давай, раз, бігом, бігом, бігом. Раз, раз, дивися. О, дивися, Маша, дивися, як треба, диви. О, дивися, Маша, дивися. Хопа! І вже лягла. От, і вже там. Бачиш, Маша, Маша, ти бачиш? Маш. А ну ти давай так, давай ти так. Вона ще боїться. Але цей, як його, ліжечко дуже гарне. Ляночка, це я мами питаю. Як да, ліжечко? Сильно гарно. Правда гарне? Да. О. Ціна гарна. Леночка, то це тим більше, що з Маріуполя, правда? Да. Йому особливо спасибо. Да, да. Значить, Дадуляк Ольга і її чоловік Дадуляк Роман. Це цьому ліжечку виріс їх синок, син, хлопчик. А тепер от буде рости твоя дочка. А це бабка, бабуся, мама 9 дітей. От. Свята, скажи два слова. Спасибі вам велике, що зробили такий подарунок на день народження моєї онучки. Да, сьогодні спасибі день велике. Да. Сьогодні дитині Світлані Черві годик. Да. Бо вона теж Світлана Черва. Ми не можемо її показати, тому що вона... Вона спить. Вона спить, ну таке буває. Ну, хай здорово росте. Спасибо. Дякуємо додалекам. Колегам за таку чудову і вам подарунок. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!